Олег Ляшко, Радикальна партія. Вчора наша фракція впродовж 4 годин мала зустріч з урядовою командою на чолі з міністром соціальної політики Андрієм Ревою. Ключове питання, яке ми обговорювали, це питання пенсійної реформи. Я думаю, що кожен із присутніх в цьому залі і кожен з українців усвідомлює необхідність пенсійної реформи. Адже абсолютно неприпустимо, коли люди, які тривалий час працюють, отримують мізерні пенсії, достойно, чесно працювали, а потім вимушені побиратися по смітниках для того, щоб прожити, чи чекати подачок від влади, для того, щоб купити елементарну пачку ліків. Тому нашу команду, команду Радикальної партії, абсолютно не влаштовує ця ситуація, і ми вбачаємо головну ідею пенсійної реформи в одному – це підвищення пенсій, для того, щоб людина, яка достойно пропрацювала, отримала достойну пенсію. Наша команда виставила вимоги до уряду і наші пропозиції, що стосується пенсійної реформи. Перше і ключове – це підвищення заробітних плат. Тому що коли люди отримують низьку зарплату, вони будуть так само отримувати низьку пенсію. 3700 гривень – мінімальна зарплата, яку пропонує уряд з нового 2018 року, нас абсолютно не влаштовує. Тому що сьогодні середня зарплата по країні більше 7 тисяч гривень. За нормативами Міжнародної організації праці, співвідношення від середньої і мінімальної зарплати має бути від 40 до 60%. Тому мінімальна зарплата в Україні повинна бути не менше 5 тисяч гривень. І це вимога команди Радикальної партії. Чим вища зарплата, тим вища пенсія. Наступне – підвищення прожиткового мінімуму. Уряд пропонує підвищити прожитковий мінімум з 1 жовтня на 5%. Це 60 гривень у реальному вимірі. Це абсолютно інфляція в цьому році 11%. А підвищення прожиткового мінімуму, від якого рахуються пенсії і все інше, лише на 5%. Підвищення зарплат, підвищення пенсій повинно випереджати зростання цін і зростання інфляції. Тому вимога команди Радикальної партії – підвищення прожиткового мінімуму мінімум на 15%. Для того, щоб люди мали можливість отримати реальне збільшення і щоб це збільшення пенсій і зарплат не з'їдало інфляція. Наступне. Ми вимагаємо врахувати в страховий стаж, який дає право на отримання пенсії, період навчання у вузах, тому що зараз він не враховується і фактично 5 років випадає із цього стажу. 949 гривень пенсії щомісяця отримує півмільйона людей, які не мають необхідного трудового стажу. Ми вимагаємо підняти їм пенсію до рівня прожиткового мінімуму, щоб замість 949 гривень отримували як мінімум 1500 гривень пенсії на місяць. І останнє. Геть зрівнялівку, коли одні працювали, інші не працювали, однаково отримують пенсію. Ми вимагаємо підняти пенсію, індексувати для тих, хто має великий трудовий стаж. Дякую. Отже, колеги.